по ботулізму. Це не державна програма, ці кошти повинні будуть виділені з місцевого або обласного бюджету. Написані листи до всіх рад, щоб місцеві бюджети закуповували по 2-3-5 сивороток, повинні бути обов'язково в наявності в кожному районі. Обласна станція екстреної допомоги, на сьогодні ми маємо декілька доз. Якщо їх немає, то ми телефоном спілкуємося з Міністерством охорони здоров'я, і звідти з Києва нам передають, якщо є такі випадки.